На вечірку поспішали, але геть мене прогнали. Дівчат лише сюди пускаємо, а хлопчаків ми виганяємо. Вони класно там гуляють, подушками всі ж бурляють. Щоб на свято повернутись, треба в сукню одягнутись. Сукню мами натягнув, туфлі мами я взув. Оце брате учудив, речі мами начепив. Але трішки оступився, його задум враз розкрився. Ти з вечірки забирайся і до нас не повертайся. Все одно туди прорвуся. Ось, ведмедя одягнуся. Ведмедю голову знімав, з нього вату діставав. З нього зайве все дістав, усередину влізав. Сестро іграшку хапала, та кімнату затягала. Дівча ведмедика тягали і мене з нього дістали. Знову план мій розвалився, за дверима опинився. Дівчата довго не сміялись, павука вони злякались. В шафу лізли та кричали і мене на поміч звали. В банку павука спіймав та вечірку врятував. Я на ліжко забігаю та по горці вниз з'їжджаю. У віконце виїжджаю та в басейн буль пірнаю. Досить, брат, тобі валятись. Піднімайся закалятись. Не бажаю закалятись. В воді мокрій бултихатись. В долоню крапельки збираю, очі ними протираю. Сік корисний випиваю. Щось я зранку вже чихаю. Номер швидко набираю, лікаря я викликаю. Я уколів не бажаю, десь я поруч погуляю. Вірусів, щоб не хапати, себе треба закаляти. Води градус ми зменшаємо, та до водички ми звикаємо. В теплий таз я занурився, холодно слідом опустився. Крижану лице пірнуло, наче вітром соплі здуло. А тепер пішли купатись, щоб цілком нам закалятись. Стіну фарбою вкривали, муху геть ми проганяли. Ненавмисно банку збили, щура фарбою ми вкрили. Не змогли ми сміх тримати, почали всі реготати. Наді мною реготати? Вам урок треба надати. Ось з гармати я стріляю, всі веселощі збираю. Всі емоції забрав та в гарматі замикав. Йшов собі я, крокував, послизнувся та упав. Малу треба наздогнати та емоції забрати. Емоцій стільки, що робити? Себе треба розсмішити. Доки щур собі сміявся, без гармати він лишався. Емоції з фото увібрала та гармату заряджала. Кулі суму обираю, ними я в щура стріляю. Щура сумом я влучала, річка сліз текти почала. На балкон я вибігала, радість сум усім вертала. Емоції всі розлітались, кольори до всіх вертались. Ой, рятуйте! Неохайні тут ходили, дуже в залі насмітили. Мене бруд ти переміг, весь прибрати я не зміг. Малюки, так не робіть, та ніколи не смітіть. Я від бруду злим буваю, їсти там забороняю. Все з кишені діставай, тепер трохи пострибай. На підлогу банка впала, мені ніжку відбивала. Тепер можеш проходити. Що без їжі там робити? Драже на нитку нанизала, повз я орка крокувала. Можна орка обдурити, підошву колою замінити. В цьому я в зутті пішла і спокійно в зал зайшла. Ти цукерки не ховай.
Ось, тепер заходь давай. Цукерки в мене відібрали, інші в золі їх жували. Час додому вже піти. Як потік той перейти? Доки мене умивали, в банках діти крокували. Я на банки теж ставав. Але цвях, і я помчав. В бізнес-клас ви поспішайте. На місця свої сідайте. А ви сідайте сюди. В небо наш літак злетів. Кабан їсти захотів. Пили, чавкали, жували, та сміттям все закидали. Які вони наохайні. Прохід дуже забруднили. Кавуна ще захотіли. Кавун перла, поспішала, посковзнулася та впала. Носоріг кавун чекав, той до нього прилітав. Кабан недовго реготав, на п'ятак кавун упав. Так сміття ви накидали, що літак ним нахиляли. В інший бік ми поспішали, знов літак перехиляли. Небезпечно тут лишатись, треба звідси забиратись. Нас пілот всіх налякав, з парашутом він стрибав. Парашути всі хапали, в чергу до дверей ставали. Парашути де нам взяти, їх не може відшукати. До малого ми підемо, його парашут візьмемо. Звірі ті так розізлились, що у дірку провалились. Я в кабіну забігаю, в лапи я штурвал хапаю. Малюки, ось налітайте, молоко ви випивайте. Вам я каву наливаю, пудрою ось прикрашаю. Ніс від пудри засвербів, гарний пчих ураз зробив. Нас бармен так здивував, лева в пудрі змалював. Як дорослі так живуть, та навіщо каву п'ють? Молоко нам наливайте, та його ви прикрашайте. Молоко, щоб прикрашати, пудрі треба колір мати. Тато фрукти так стискав, сік на нього потрапляв. Очі тато захищає, пудру соком прикрашає. Долі пудру ми змішали, склянку нею посипали. Колір молоко міняло, та смачнішим враз ставало. Пудрою сюди трусіть, щось цікаве утворіть. Бік я склянку відсуваю, та язик свій підставляю. Солодкий малюнок на язиці. Де для бігу сили взяти? Треба шоколад жувати. Шоколад сил додає, настрій краще з ним стає. Я великий шмат кусаю, силу в м'язах відчуваю. Ось і ти його ковтай, себе лев ти заряджай. Солодке краще не вживати, погано будеш почувати. Капуста, зелень, огірок, твоє здоров'я буде ок. Ось я зелень всю ковтаю, та заряд я відчуваю. Хто правий? Мені як бути? Що для сили проковтнути? Треба ділити тарілку. Зелень чверть, чверті каші. М'ясо треба м'язам нашим. Любиш шоколад вживати? Можна і його додати. Вірно став я харчуватись, сили стали додаватись. Сильним себе відчуваю. Орка легко піднімаю. Втомився лис і раптом впав, але я його впіймав. Друзів я своїх підняв, раптом велетня стрічав. Чого, малі, ви кричите? Шоколад ви мій їсте? Припини, монстр, сперечатись. Навчу тебе я харчуватись. Харчуватись я навчився. На пригоди зарядився. Всі пливіть та підбігайте. Смачні пончики купляйте. Кращий пончик лише в нас. Не ковтніть усе зараз. Пончик з'їсти я хотів, так що коло прокусив. Я стрибав, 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 та з басейну вилітав. А без кола не пускають, плавати не дозволяють.
я від цього сумував. Мене Левчик пригощав. Пончик в чашку я впустив, але пончик в чашці плив. Левеня це зрозумів. Пончик велетень зліпив. Пончик коло відмічали та в басейн пропускали. Пончик на воду спустив, то на ньому я поплив. Доки крем я з ніг лизав, в пончику я застрягав. Я страшенно зголоднів, тож я пончик надкосив. Тут дівчата підпливали, вони пончик мій згризали. На рукавники вдягай, далі ти відпочивай. Новий ранок розпочала та сніданок готувала. З млинцями доки я возилась, трішечки я заморилась. Як це мама ночувала, що раптово зомбі стала? Досить маму всіх лякати. Мені треба тут прибрати. Лям на кухні не лишалось? Куди матуся заховалась? Мама геть не засинає, бо живіт їй заважає. Треба в магазин помчати, матрац мамі купувати. Для матусь матрац тримай та на ньому спочивай. Я невдало приземлилась та у дірку провалилась. З діри, маму, як дістати? Нарешті маму я дістав, їй на отвори вказав. До чого отвори не знає, голову туди ось пхає. Нарешті правильно вмостилась, та желе їй захотілось. А авто моє зламалось, без коліс воно лишалось.